вимоги на законодавчому рівні, на рівні держави заборонити транзит українською територією вантажівок та вантажів з Росії в Росію і російських товарів в тому же числі на законодавчому рівні. Не на день, не на два, не на місяць, а на постійній основі до тих пір, поки не капітулює Путін зі своєю російською військовою братією. За 4 дні блокування проїзду вантажівок з російськими номерами активісти зупинили 32 автомобілі. Що стосується водіїв, то 30 осіб є громадянами Білорусі, двоє – громадянами Росії. Між ними та активістами налагоджений зв'язок, також далекобійникам надається допомога. Що зроблено на сьогоднішній день для хлопців – це скасована плата за стоянку. Вони не платять вільний доступ до води, до душу на цій заправочній станції. Далі зв'язок з нами. Зараз хлопці вже пішли з митниками, тому що там по своїй роботі, да, коли ці грузи, як це перевозити, я в це не лізу. Контакт з митною службою нашою, от що вони вільно заходили, отримували потрібну їм інформацію на сьогоднішній день. Ми з них нормальні стосунки. Дійсно, в них є якась, напевно, образа на нас, але вони розуміють, що вони заручники ситуації, а не наші заручники. Це саме основне. Оцінити ситуацію прибули і представники ОБСЄ, які поспілкувалися із організаторами блокади. Ми, в свою чергу, вирішили поспілкуватися із водіями російських вантажівок та дізнатися їхню думку щодо ситуації. Мені плохо, мені хочеться домой, от і все. А в остальному то ніяких більше мислей нет. Отличне отношение, не повірите. Очень хорошее, приходять ребята, все допомагають, об'ясняють, вопросов ніяких нет. В бытовому плані теж все хорошо. І душ, і там, і столова, і магазин. Домой хочеться і все. Як относимся? Выход же не от нас зависит, а от правительство, да. С одной, как с другой стороны. Решится, так и... Как они решат, так и будет. От нас ничего не зависит. Просто мы заложники всей этой ситуации. Вот и все. Наразі громадські активісти організували табір та чергування. Як кажуть самі, стоятимуть доти, поки їхні вимоги не будуть виконані українським урядом. Петро Гайдашчук, Сергій Бабій, чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».